No jak gdy... Зоряна голубів годує. Ой, дивимося на Париж. Зоряна, ми знаходимося в районі Ле Дофанс. Арка. Зоряна пташок годує. Голубець зубки бере. Тут пташки з рук беруть. Район для дофан. Арка. Зоряна і тут пташок годує. Він по-французьки. Французькою чирікає. Ми в районі Ле Дофар. Сидимо на сходах. Там далі в кінці тріумфальна арка видно. Кам'яні джунглі, як Зоряна каже. Горобці. Джунглі 25-го століття. Вон арка. Єлисейські поля. Ми йдемо до тріумфальної. Тріумфальна арка. Що? А тут молодята. Чуть-чуть. І такий Париж буває, точно. Щось похоже на Андріївський узвіз, тільки Парижський, так? Ну то всяке дрантя тут продається для туристів. Ми йдемо до Сінніку. Дуже красиві будиночки. Каже Зоряна, що в неї перегруз інформації і емоцій. Місцеві наперсники розводять народ. Ми наближаємося до цілі. Носі! Зоряна голубів годує.
На всех парижських пташок по годує. Ой, дивимося на Париж.